ефірі рейтинг бізнес-новин в мережі інтернет за версією першого ділового. Чий буде Приватбанк? Уряд і депутати з оточення Ігоря Коломойського запропонували свої варіанти врегулювання суперечки навколо найбільшого банку країни. Днями Кабмін подав до Верховної Ради вже нібито погоджений з МВФ законопроект. І за ним власники збанкрутілих банків не можуть повернути фінустанови навіть через суд. Проте можуть отримати непогану компенсацію. Хто ж виграє від нового закону і чи дійсно він антиколомойський? Депутати від «Слуги народу» вже зареєстрували два альтернативних законопроекти до урядового. Що може бути в ньому? Інсайдерську інформацію збирали аналітики «Ділової столиці». Міністр із надзвичайним становищем Арсен Аваков, чи не найбільше і найголосніше з усього кабінету міністрів, підтримав запровадження карантину. Тепер його називають другою в країні людиною після президента Володимира Зеленського. Міністр МВС не просто посилює охорону громадського порядку, а й радить, як має жити країна в умовах тотального карантину. Його ідея – збільшити дефіцит держбюджету мінімум втричі з одночасним секвестром і провести реструктуризацію зовнішньої боргу. А ще створити спеціальний стабілізаційний фонд. Дефіцит держбюджету, не соромлячись, Аваков пропонує збільшити мінімум на 200 мільярдів. Чим закінчиться політична гра Авакова і хто може стояти за ним, читайте на сторінках видання «Фокус». Коронавірус, земля, банки і Ситник. Цієї суботи Верховна Рада збирається ухвалити низку важливих законопроєктів. Розглядатимуть так званий антибанківський закон і, ймовірно, ринок землі. Частина «Слуги народу», близької до Ігоря Коломойського, впевнена, що Зеленський хоче проштовхнути закон про ринок землі, але голосів у фракції немає. Ситуацію нібито має вирішити спікер Дмитро Разумков. Якщо ж не зможе цього зробити, може залишитися без посади. Чого ще чекати від суботньої сесії, знають аналітики видання «Депо». Таким був рейтинг бізнес-новин від українських інтернет-ЗМІ сьогодні. Залишайтеся і надалі з першим діловим та отримуйте більше цікавих та потрібної інформації.